Кілька сотень учнів-старшокласників вишикувались на плацу прикордонної академії. Вони разом дивляться показовий виступ майбутніх прикордонників та разом співають гімн України. Наступних три дні шкільні парти їм замінить полігон, а зам військової підготовки вчитимуть і хлопців, і дівчат, кажуть в академії. Заодно сподівається, що таке навчання може вплинути і на вибір майбутньої професії випускників. Один з днів буде присвячено проведенню стрільб, бойових стрільб з автомата К-74. Решта два дня будуть присвячені вивченню питань загальної тактики, тактичної медицини, радіаційного, хімічного, бактеріологічного захисту. Вони вивчать технічні характеристики сучасних технічних засобів охорони державного кордону, транспортних засобів, сучасні автомобілі, бронетранспортери, які на оснащенні Державної прикордонної служби будуть представлені до уваги. Навчатимуть понад 7 сотень юнаків та дівчат з усіх шкіл міста. Поділять їх на окремі взводи, кожен з яких куруватимуть курсанти академії. Наше завдання – просто організувати злагоджені, щоб вони всі дисципліновано, щоб всі заняття не пройшли в хаосі і щоб кожен з них вичерпав максимум. Такий вишкіл – це спільний проект міської ради та прикордонної академії. І саме у такому форматі проводитиметься він вперше. Надія Куриляк, Віктор Кривий для інформаційного випуску.